Від пензликів, фарб та зошитів до шкільних ранців. Усе можна придбати на шкільному ярмарку. Його відкрили на центральному речовому ринку Ужгорода. Радує, що ціни на канцтовари у порівнянні з минулим роком незначно змінилися. Так говорять продавці. На зошити, наприклад, ціни впали, на остальні канцтовари ціни все збільшили. Наприклад, на сумки ціни стали такі, які були, на зошити трохи більші, на щоденники і все остальне залишилося без змін. Що ж до шкільної форми, то вибір тут великий. Якість різна, а ціна напряму залежить від якості. Отож, яку форму буде носити дитина, залежить від батьківського гаманця. Ціни різні. Можна купити шкільну форму для хлопчика за 275 гривень, можна купити за 405, можна за 1000 купити. Це вже вирішують батьки. Сарафан для дівчини коштує від 155 гривень до 200 гривень. Комплект, штани, курточка і жакет 380-350 гривень для дівчинки. На шкільному ярмарку була можливість не тільки купити канцелярські прилади та форму для першачків, а й повеселитися. Організували концерт, клоунів та інші розваги для малюків. Ну, ми вирішили цього року започаткувати в себе на своїй території, на ринку краснодонців, свято школяра, шкільний ярмарок для діточок, для батьків, щоб було зручно придбати все необхідне для школи. І заодно ми організували дитяче дозвілля, безкоштовні атракціони, концерт для діточок, все для молодого покоління, яке зростає. Відповідно, точну ціну набору для першокласника визначити досить складно. Поки вона коливається у межах від 800 до 1500 гривень. Але тут усе залежить ще і від креативності батьків, бо пошити форму із хорошої тканини обійдеться значно дешевше, аніж купити її на ринку чи у магазині.